Доброго ранку, Україно! Продовжуємо інформаційний ранок на телеканалі АТR. Мене звати Єлизавета Цереграцька і це програма «Саба». Спершу, ніж ми почнемо обговорювати актуальні теми сьогодення, давайте згадаємо, власне, чим відзначився День 15 січня в історії. 15 січня 1943 року у Вашингтоні завершено будівництво Пентагону, найбільшого у світі адміністративного будинку, в якому розмістилось Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки. Довжина кожної з 5 сторін будівлі дорівнює понад 300 метрів, а загальна площа 5 поверхів – 600 тисяч квадратних метрів. Сьогодні в Пентагоні працюють близько 26 тисяч чоловік. Цього дня 1951 року західнонімецький суд виніс вирок у справі Ільзе Кох, дружини коменданта концентраційного табору Бухенвальд, звинуваченої у знущаннях та вбивствах в'язнів і прозваною за свою надмірну жорстокість Бухенвальдською відьмою. Її було засуджено до пожиттєвого терміну ув'язнення. У 1967 році Ільзе Кох покінчила життя самогубством, повісившись на мотузці, сплетеній з простирадл. 1992 року указом президії Верховної Ради музикою Державного гімну України затверджена мелодія пісні «Ще не вмерла Україна» Михайла Вербицького. 15 січня 2009 року екіпаж американського аеробусу А-320 зміг врятувати від загибелі 146 пасажирів, посадивши літак із зупиненими двигунами на воду річки Гудзон посеред Нью-Йорку. Двигуни літака відмовили внаслідок зіткнення через 90 секунд після зльоту зі зграєю гусей на висоті 850 метрів. Після приводнення літак залишився на поверхні води, і пасажири через обидва аварійних виходи вийшли на крила. Всі пасажири були врятовані паромами і катерами, які через кілька хвилин підійшли до повітряного судна. 15 січня 1929 року народився Мартін Лютер Кінг, громадський діяч, американський баптистський священник, діяч негритянського руху за рівноправ'я та лауреат Нобелівської премії миру. Отже, повертаємося у 2018 рік і сьогодні вирішили присвятити увагу такій дещо неоднозначній темі, як Світова організація торгівлі. В нас у студії вже є гість, це економічний експерт Ярослав Жаліло. Доброго ранку, пане Ярославе. Давайте почнемо з того, що остання новина, яка, власне, пролунала стосовно Світової організації торгівлі, це те, що Російська Федерація загрожує своїм виходом із СОТ, і потім, втім, уже почали Міністерство економіки Росії стверджувати, що наразі вони насправді не розглядають такий варіант виходу, але причиною слугує заборона експорту свинини, власне, Російської Федерації. Давайте дещо пояснимо, власне, почнемо з елементарного. Що це таке Світова організація торгівлі? СОТ – це міжнародна організація, яка стежить за тим, щоб країни здійснювали в торгівлі між собою чесну конкуренцію. Тобто не запроваджували преференції для окремих країн, не запроваджували преференції для власних виробників порівняно з імпортерами і дотримувалися правил рівних підходів до тих структур бізнесів, які працюють на їхніх ринках. Тобто це організація, яка захищає вільну конкуренцію в міжнародній торгівлі. А скільки держав входять до складу? Я зараз не готовий сказати велику точну цифру, але це більше, ніж 150 країн. Тобто і це насправді і країни Африки, наскільки я розумію, звичайно, правильно? Ну, практично всі країни, які мають хоч якийсь значущий участь у міжнародній торгівлі, приймають, вони входять у СОТ. Тепер давайте поговоримо дещо стосовно саме цього конфлікту, який стався, тому що він почався ще до оцих всіх подій на Сході України, ще 2013 рік, якщо я не помиляюся, вже почалося загострення цієї ситуації. В чому він полягає саме проблема? Ви маєте на увазі по Росії? Так. Ну, взагалі, оскільки СОТ впроваджує інструменти вільної торгівлі, то країни в будь-якому разі, країни світу, вони намагаються шукати, а яким же чином все-таки якийсь захист своїх ринків зробити. І найпростіший інструмент захисту, і він дійсно надієвіший реально, це захист, який включає певні фітосанітарні моменти, ветеринарні фітосанітарні моменти. Тобто те, що пов'язано із
необхідністю припинення епідемії серед тварин або якихось там захворювань рослин і так далі. І на основі цього можна дійсно регулювати торгівлю аграрною продукцією. Тому, в принципі, я думаю, що тут треба говорити перш за все про дві речі. Перше, про те, що думаю, що такий інструмент однозначно країнами, розвиненими країнами, зокрема європейськими країнами, використовувався, щоб обмежити доступ небажаної продукції, зокрема м'яса, про яке ви говорили. А другий момент, його теж не можна сказати з рахунків, тому що він створює сприятливу умову для використання цього інструменту. Це те, що фактично виробництво тваринницької продукції, воно взагалі дуже залежить дійсно від умов виробництва. Тобто дотримання технологій, там, умови утримання, навіть склад порід і так далі, вони це все диктує якість продукції. Тому я думаю, що все-таки те, що Російській Федерації цей напрямок тваринництва, він не такий вже сучасний, як, скажімо, в тих же країнах Європи, то це створює сприятливі умови, щоб там можна було знайти щось, що стало би підставою для обмеження ввезення цього м'яса в інші країни світу. А які наслідки у випадку, якщо Російська Федерація все ж таки вирішить вийти з складу? Я не знаю, можливо, це якась така спекуляція, все ж таки більше політичні мотиви має чи ні? Ну, Росія дійсно достатньо є містким ринком для певних країн, з Європи у них активна торгівля, тому можна сказати, що країни світу, звичайно, зацікавлені в тому, щоб Російська Федерація все-таки підпорядковувалася правилам вільної торгівлі, але треба розуміти знову-таки дві речі. Перше, те, що по суті на сьогоднішній день Росія і без того достатньо вільно, скажімо так, трактує умови СОТ, зокрема в торгівлі з Україною. Ми знаємо, що так звані торговельні війни велися ще там з 2010-2011 років. Хоча і Україна є членом СОТ, і стала членом СОТ, і Росія теж стала членом СОТ, тому фактично тут не вплинуло це членство на залагодження стосунків. В Росії активно сьогодні проводиться політика витіснення імпорту і запровадження імпортозаміщення. Це фактично теж тут це підтримка національного виробника, там можна знайти порушення вимог СОТ. От це перший момент. Тобто Росія, в принципі, без того вільно ставиться до умов СОТ. А другий момент полягає в тому, що, в принципі, сьогодні проти Росії чимало запроваджено санкцій в розвиненому світі. І можна сказати, що ці санкції, вони вже не підпорядковуються СОТ. Це вже політичний момент, якби це інший профіль. Тому Росія теоретично вона навіть може вийти з умов СОТ, тому що вона і без того сьогодні дискримінована на світовій арені через свою агресивну політику. Тому таке ситуативно можна припустити, що Росія може це зробити, і ситуація не погіршиться вже для неї, вона і так для неї погана на глобальних ринках. Чи погіршиться вона для її іноземних партнерів? Мені видається, що не дуже. Чому? Тому що Росія зацікавлена все-таки в імпорті, і вона не буде блокувати ті ринки, які їй вигідні для імпортерів. А взагалі, от на вашу думку, яка вірогідність того, що це станеться? Тому що відомо, що Світова організація торгівлі СОТ прийняла на розгляд запити Європейського Союзу на арбітражі з Росією. От ваші прогнози стосовно розвитку цієї ситуації, вирішення цієї проблеми, вони які? Розумієте, ми вже вийшли за межі макроекономіки, в якій я можу вважати себе експертом, тому щодо арбітражу, тут уже треба дійсно аналізувати з точки зору міжнародного права, які є підстави, що може прийняти арбітраж, які можуть бути захисні кроки з боку Російської Федерації, тому мені це важко прогнозувати. Стосовно політичних аспектів теж прогнозувати важко, тому що питання реально виходу чи не виходу Росії з СОТ, скажімо так, припинення членства СОТ, воно визначатиметься вже політичною доцільністю. І я можу припустити, спостерігаючи, що сьогодні відбувається в Російській Федерації, що такий крок може бути здійсненим, принаймні цим будуть активно спекулювати. Тому що загальна політика Росії, вона полягає в тому, щоб показати, що вони розумніші за весь інший світ. Відповідно, вони намагатимуться диктувати світові свої умови, намагатимуться показувати, що вони не хочуть приймати умови, які сьогодні діють в розвиненому світові. І умови СОТ – це серед таких умов. Тобто я не виключаю, що політично керівництво Росії може бути зацікавлене в період до виборів президента Російської Федерації в якому разі спекулювати темою, що нам не потрібний СОТ, тому що ми краще за інших. Власне, це я і хотіла почути саме вашу думку і ваше ставлення до цієї проблеми. Зокрема, хочеться зрозуміти, от все ж таки, у випадку, якщо Росія вийде із СОТ, наскільки це вплине на Україну, чи вплине взагалі, і от для пересічного українця це стане відчутно чи ні?
Для пересічного українця навряд це може бути відчутним, тому що якщо говорити про взаємну торгівлю з Російською Федерацією, вона у нас і без того сьогодні достатньо вже слабка. І я не думаю, що навіть якщо Росія, припустимо, виходитиме з СОТ, то якось ситуація для українських виробників погіршиться. Тому що і без того українські виробники сьогодні витіснені з усіх тих ринків, де Росії невигідна їхня участь. Ми залишилися фактично там, де насамперед це російські компанії зацікавлені в такій співпраці. З іншого боку, може бути якась навіть непряма вигода. Чому? Тому що призупинення членства Росії в СОТ воно може привести до згортання торгівлі по певних напрямках з інших країн з Російською Федерацією, а це теоретично, принаймні потенційно, може відкрити можливість перенесення частини цих торговельних стосунків, скажімо, на Україну. Тобто можуть відкритися певні додаткові ринки для української продукції, там, де вона є подібною до Росії. Це, перш за все, там машинобудівна продукція, можливо, десь якісь аграрні ринки, можливо, ще якісь можна назвати. Тому потенційно можна знайти вигоди, звичайно, якщо проводити активну експортну політику, активно шукати можливості скористатися цим потенціалом. Пане Ярославе, скажіть, от взагалі Світова організація торгівлі, вона на Україну і, зокрема, на пересічного українця, як саме впливає? Я маю на увазі на тарифоутворення, ціни, не знаю, економіку загалом, вона має якісь безпосередні? Вступаючи до СОТ, Україна запровадила так звані зв'язані рівні тарифів. Зобов'язалася впровадити певні і знизила до цього свої рівні імпортних тарифів, і зобов'язалася вже їх не підвищувати, і навіть має певні графіки їхнього подальшого зниження. Для пересічного українця це відбилося перш за все тим, що відбулося певне подешевшення, відносне подешевшення імпортних товарів, тому що на них знижується мито. З іншого боку, негативною або другим боком цієї медалі стало те, що, звичайно, збільшення припливу імпортних товарів на територію України, воно має два наслідки. Наслідок перший, прямий, безпосередній, це погіршення сальдо зовнішньої торгівлі, тобто імпорт зростає швидше, ніж експорт, а відповідно це погіршує курсову стабільність. І другий момент, більш такий довготривалий, він полягає в тому, що витісняється частина українських виробників, які не захищені цими тарифними бар'єрами. Це було достатньо відчутно в перші роки після вступу України до СОТ, 12-13 роки. Можна сказати, що далі цей ефект трошки знівелювався. Чому? Тому що почалася активна девальвація гривні, а девальвація економічно вона захищає експортера і трошки знижує ефективність імпорту, тому що імпортні товари починають дорожчати через курс. І тому цей ризик витіснення, він з девальвацією, він потрошку розмився. Тому зараз, я думаю, що тарифний фактор, він уже не впливає на структуру зовнішньої торгівлі України. Я би хотіла ще у вас запитати стосовно цього законопроекту, який став скандальним. Це законопроект, ви, напевно, знаєте, «Купуй українське, плати українцям». От що можна сказати саме в контексті Світової організації торгівлі? Я думаю, що справа в тому, що одним із елементів СОТ є угода про державні закупівлі. І ця угода передбачає, що країна зобов'язується не надавати жодних преференцій для вітчизняних виробників або окремих країн світу в здійсненні державних закупівель. Тобто держава не має права селектувати, у яку країну купувати, в якої не купувати, чи купувати імпорт, чи своє. Тому я думаю, що однозначно, в разі, якщо цей закон буде ухвалений, то це буде претензія з боку країн СОТ. Справа в тому, що не СОТ як організація здійснює такі претензії, а країна, яка бачить, що вона потерпає від дискримінаційних кроків з боку іншої країни, вона подає позов до СОТ, і далі починається цей момент виявлення цього порушення. Тому тут, звичайно, що спрогнозувати, яка з країн почне цей процес проти України, важко, але це дійсно буде велика проблема. Я думаю, що ті самі засоби, які хоче собою досягти, ті цілі, які хоче досягти собою цей законопроект, їх можна досягти абсолютно іншими інструментами, не порушуючи вимог СОТ. А які саме ці інструменти, якщо можна? Перш за все, якщо подивитися на пояснювальну записку до цього законопроекту, то автори говорять про те, що потрібно відновити участь малого середнього бізнесу в державних закупівлях, які сьогодні начебто витісняються імпортерами, і там є приклади, дійсно ці приклади існують. Так от, існує глобальна практика, наприклад, просто передбачити, що при державних закупівлях певна квота відводиться саме тим проєктам, які здійснюються, в яких закуповується продукція, яка виробляється малим і середнім підприємством. Як правило, малий бізнес, він не буде, скажімо, там із країн Європейського Союзу чи ще звідкись приходити до України, для малого бізнесу це невигідно.
Тому сама така квота, вона вже передбачає, що це буде національний бізнес, який буде брати участь. Можна придумати і інші інструменти, але не дратуючи громадськість. На жаль, автори проєкту пішли іншим шляхом, вони пішли таким собі в лоб, намагалися вирішити це питання. Ну, мені здається, що навіть назва законопроекту, вона свідчить про те, що проєкт несе, перш за все, політичне навантаження, а не економічне. Пане Ярославе, от взагалі, в принципі, в контексті зараз економіки в нашій країні дуже багато я чула повідомлень і таких новин стосовно того, що все одно, незважаючи на ситуацію на сході країни з окупацією і нашими стосунками з Російською Федерацією, у нас триває все ж таки торгівля, контрабанда чи ні, тим не менш. Навіть зростає цей експорт, імпорт, ну взагалі між стосунки розвиваються. От на вашу думку, ну, по-перше, якщо вам відома якась статистика, тому що мені потраплялися там дані абсолютно різні, і не можна навіть визначити якесь середнє арифметичне. Що можна сказати от саме про розвиток оцих от наших гібридних таких стосунків на даний час? Ну, стосунки, в принципі, вони не гібридні. Ми не говоримо про контрабанду, тому що вона, в принципі, якщо вона і є, ну, напевно, є, то вона дуже невелику частку займає взаємної торгівлі. Дійсно, Україна має певну торгівлю з Російською Федерацією. Ну, мені важко сказати, даних 17-го року я ще не бачив, але, скажімо, в 16-му році ця частка в товарообороті, вона була менше 10%. Від того, що ми мали раніше, це було 28-30%, так би мовити, кращі роки, да? То, звичайно, що це вже певні залишки. І тут, по-перше, ми здійснюємо торгівлю з Російською Федерацією тими товарами, які ми не можемо сьогодні виробити на своїй території. Ну, зараз, от, після того, як було припинено товарооборот із окупованими територіями, то, наприклад, зріс імпорт кам'яного вугілля, зокрема антрациту з Російської Федерації. От, по-друге, є ті товари, які Україна продає до Російської Федерації, і цей продаж він потрібний для російського ринку, тому Росія не чинить перепони. Тому що я вже казав про те, що всюди, де Росії, в принципі, українські товари не потрібні, вона їх витіснила давно вже в ході торговельної війни і ще торговельних воєн, і ще десь 2011-2012 років, коли ці війни активно пішли як засіб тиску на Україну. Тому можна сказати, що сьогодні ця торгівля, вона здійснюється, вона абсолютно відкрита, це торговельні стосунки економічні. І от дуже важливий момент, що політично так, ми можемо говорити про те, що так, от ми торгуємо з агресором, я згоден, що тут є політичні моменти, політичні нюанси, але все-таки як економіст я можу сказати, що торгівля, власне, це в ідеалі. Це такий процес, коли не можна казати, що є сторона, яка програла, є сторона, яка виграла. Якщо ми продаємо до Росії певний товар, ми отримуємо від неї гроші. І це ті гроші, які в тому числі йдуть на стабільність української економіки, на те ж зміцнення її обороноздатності і так далі. Тобто, чи можна вважати, що якщо ми припинимо торгувати цими товарами, ми втратимо цей дохід взагалі, то це буде краще для обороноздатності і для стійкості країн. Якщо ми імпортуємо щось з Російської Федерації, то ми змушені це імпортувати, тому що, очевидно, це найвигідніший варіант. Якщо ми припинимо, будемо імпортувати з іншої країни, де товар більш дорожчий, ми втратимо ці гроші, і знову-таки вони не підуть на зміцнення стабільності і обороноспроможності країни. Тому сприймати торгівлю як щось, що є грою в одні ворота, це не зовсім вірно. І на останнє просто, дійсно, в 17-му році зросла торгівля з Російською Федерацією, і одним із чинників зростання цього, на жаль, є припинення товарообороту з окупованими територіями. Тобто просто частину товарів, які звідти надходили до України, зараз Україна змушена купувати в Росії. Не буду коментувати, чи це ті ж саме в обхід товари, чи найімовірніше товари з інших територій Російської Федерації. Але це факт статистичний, який доводиться. Останнє запитання, яке я встигну вам задати, тому що воно хвилює усіх, це яке зростання ВВП ви прогнозуєте у 2018-му, і чи прогнозуєте його взагалі? Я цифру можу назвати просто. Коротше, якщо говорити про прогноз, то ми зараз офіційно десь маємо прогноз від 2 до 3%. Я думаю, що це абсолютно реальний прогноз. Справа ж не в цьому, а справа в тому, як це зростання відіб'ється на конкретному добробуті людей, на їхньому сприйнятті. Ми бачимо, що ми 2 роки поспіль маємо відновлене зростання, але люди кажуть, що стає дедалі гірше. Значить, потрібно, щоб це зростання воно не просто було в цифрах, але воно було і у відчуттях людей, в гаманцях, і в умовах їхньої роботи. Тобто 3% – це хороший результат? Я вважаю, що в умовах передвиборчих всіх колізій 3% і зовнішнього тиску 3% – це буде хороший результат. Я вас зрозуміла. Дуже вам дякую за ваші коментарі. Встигли поговорити ми на тему економіки з економічним експертом Ярославом Джаліло. Зараз ми перервемося на декілька хвилин і потім повернемося у студію. Дочекайтесь, не перемикайтеся.